Всім привіт! SpaceX наймає підлітка на роботу, BSG опублікувала рейтинг найбільш інноваційних компаній, Apple більше не бажає ховати айфони у чахли. А мене звати Валерій, і як завжди розкажу вам останні новини IT-світу. Давайте починати! Чохли в минулому. Apple готує випуск нового iPhone, який захищений від подряпин. У гаджетів буде стійка до стирання поверхня, яка менше схильна до подряпин і потертостей. Засновник компанії Стів Джобс висловлювався проти чохлів, оскільки вважав, що гаджет занадто красивий, щоб ховати його в захисній оболонці. Технологічний гігант отримав новий патент, який описує стійку до стирання поверхню, менш схильну до подряпин та потертостей, усуваючи потребу в непривабливих покриттях. Зображення в документі показують смужку міцних мікрокульок розміром менше кінчика олівця, яка тягнеться над задньою панелью iPhone, яка нібито захищає м'які частини корпусу пристрою. Пропонується, що суміш металу і кераміки буде покривати більшу частину корпусу, за винятком місця, де розташований модуль зв'язку. Зазначимо, що це лише патенти. Остаточний дизайн і терміни випуску подібного пристрою нині залишаються невідомими. Сподіваюсь, що не вийде як з Apple Watch, де мені теж обіцяли, що нічого не потреться. А ми рухаємось далі. Консалтингова компанія Boston Consulting Group опублікувала рейтинг найбільш інноваційних компаній 2023 року. Варто зазначити, що вона робить це щороку, на основі даних від понад 1000 керівників, які були опитані з грудня 2022 по січень 2023 року. BCG оцінили ефективність компаній за 4 параметрами. Глобальна думка, кількість голосів, отриманих від усіх керівників глобальних інновацій, галузевий експертний погляд, збій у галузі, це індекс різноманітності, індекс Герфіндаля-Гіршмана, і створення вартості, загальний прибуток акціонерів, зокрема викуп акцій протягом трьохрічного періоду. Apple четвертий рік поспіль вважається найбільш інноваційною компанією у світі. Насправді, Apple тримає цей титул майже щороку з 2005-го, за винятком 2019 року. Ще одним важливим пунктом стала компанія Samsung, що посіла 7-е місце, яка в 2021 році витратила понад 17 мільярдів доларів, а це 9% річного обсягу продажів, на дослідження та розробки, що зробило південнокорейський конгломерат однією з найбільших у світі компаній, що витрачає кошти на інновації. У 2022 році Samsung також отримала 6300 патентів, що є найбільшим показником серед інших компаній в світі. Як показує цей рейтинг, інноваційні компанії 2023 року – це не лише технологічні компанії. McDonald's, який посів 34-те місце, BCG вважає лідером індустрії ресторанів у сфері технологічних інновацій та інвестицій. Наприклад, McDonald's нещодавно придбав стартап Apprente, який розробляє голосові технології, і компанію Dynamic Yield, що спеціалізується на створенні настроюваних онлайн-досвідів. McDonald's прагне використати ці технології, щоб скоротити час замовлення та запропонувати клієнтам кращий вибір. Ну і від себе скажу, що приємно здивував Siemens, який відклався у нас в пам'яті як повелитель невбиваємих телефонів. Зараз же компанія займається цифровою промисловістю, інтелектуальною інфраструктурою та транспортним рішенням і посідає 10-те місце в рейтингу. Думаю, цей рівень зросту і змін в компанії заслуговують вашого лайку. Компанія SpaceX і мільярдера Ілона Маска найняла на роботу 14-річного програміста Кайрана Квазі. Він вважається вундеркіндом, тож не дивно, що Ілон Маск найняв його, зважаючи на здібності хлопця. Я приєднаюсь до найкрутішої компанії на планеті як інженер-програміст у команді інженерів Starlink. Одна з рідкісних компаній, яка не використовує мій вік, як безпідставний і застарілий показник зрілості та здібностей, повідомив хлопець у своїх соцмережах. Так чому ж тоді Ілон Маск взяв на роботу 14-річного програміста? Кайран Квазі навчався в інженерній школі університету Санта-Клари та вважається її наймолодшим випускником. У віці 2 років він уже міг говорити повними реченнями. В дитячому садку він розповідав іншим дітям і вчителям про новини, які чув по радіо. А в 9 років батьки виявили, що його шкільні завдання занадто легкі для нього і допомогли йому вступити до громадського коледжу в Каліфорнії. Того ж року підліток склав тест на рівень IQ краще, ніж 99,9% населення планети. За кілька місяців Квазі влаштувався на стажування в лабораторії Intel Labs,
а у віці 11 років перевівся до університету Санта-Клари для вивчення комп'ютерних наук та інженерії. Ну і прикольно те, що тепер вже розробника зі SpaceX забанили в LinkedIn тільки тому, що йому 14 років. Нова гендиректорка обіцяє зробити Twitter найточнішим у світі джерелом інформації. Через тиждень після того, як Лінда Якоріно обійняла посаду гендиректора Twitter, вона поділилась новим баченням компанії. Лінда назвала його Twitter 2.0 і додала, що соцмережа має на меті стати найточнішим у світі джерелом інформації в режимі реального часу і глобальною платформою для спілкування. Цікаво, що в той час, як Лінда Якоріно обіцяє перетворити Twitter на двигун, що поширює найточнішу у світі інформацію, вона додає, що необхідно рухати цивілізацію вперед за допомогою нефільтрованого обміну інформації та відкритого діалогу про речі, які мають для нас найбільше значення. Хоча, як ми знаємо з минулого випуску, нефільтрований обмін інформацією для Твіттера і є найболючішою темою. Обов'язково перегляньте, щоб дізнатись, чому саме. Нагадаємо, що зміна керівництва Твіттер відбулася після того, як платформа не змогла утримати довіру рекламодавців. Після придбання компанії Ілоном Маском її борг становив 13 мільярдів доларів. Його рішення призвело до значного падіння доходів Twitter від реклами. Ну а на сьогодні це були всі новини. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Ну і поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І як завжди, бережіть себе. До зустрічі.